Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Минулого тижня під час всіх подій Путіна не було в літаках, які піднімали в небо. Відпочивав на яхті свого друга олігарха Юрія Ковальчука. Як повідомив журналіст Михайло Зигар у своїй колонці для The New York Times, 24 червня президент Росії спостерігав у Петербурзі за святом випускників Червоні вітрила. Ніщо, навіть збройне повстання не втримало б його від улюбленої вечірки. Заявив журналіст. За його словами, Путін ніколи не пропускає приватні вечірки, які відбуваються в день червоних вітрил. Джерела Зигаря, близькі до оточення Володимира Путіна, вважають його приїзду Петербург. Борга найяскравішим свідченням того, що президент відірваний від реальності, що ж у РФ почався внутрішній хаос. Диктатор Володимир Путін втратив контроль і владу намагався перехопити секретар Ради безпеки Микола Патрушев. У Росії на чолі вразливої системи влади з'являється слабкий лідер, і це перевертає тезу тих, хто вважав, що війна має закінчитися поразкою України, сказав радник голови офісу президента Володимира Зеленського Михайло Подоляк. В інтерв'ю Корера Даласера за його словами, це пов'язано з тим, що РФ різні незрозумілі актори вже думають про. Переділ влади ядерні арсенали знаходяться під загрозою. Зараз почався внутрішній хаос. Путін втратив контроль, король голий. Тому демократичний світ має зрозуміти, що він більше не той партнер, з яким можна вести переговори, додав співрозмовник. Подоляк додав, що в Росії є змовницькі групи. Крім того, радник голови ОП повідомив, що у критичній фазі з приватною військовою компанією Вагнера Микола Патрушев спробував перехопити владу, але це не подобається всій номенклатурі. Російський опозиціонер, публіцист Андрій Піонковський, спрогнозував, що відбуватиметься в Росії у майбутнє. Путньому він вважає, що Москва може інсценувати різке погіршення здоров'я президента РФ Володимира Путіна. Він зазначив, що російська верхівка розуміє, що життя треба рятувати. Піонтковський змоделював ймовірну ситуацію, коли під час погіршення здоров'я Путіна йому допомагає залишити країну лідер Китаю Сі Цзінпін. Приблизно такі наративи будуть. Товариш Путін припустився низки серйозних помилок. В українському питанні здоров'я його похитнулося. Кілька годин тому товариш Сі прислав санітарний літак, і він відбув до Пекіна. Ми так билися героїчно. Ось Пригожин Бахмут узяв. Але зарадники в генштабі Шойгу та Герасімов вони корупціонери. До речі, вони заарештовані. Засідання суду пройшло. Завтра на червоній площі на лобовому місці їх повісять, каже Піонтковський. Версію з різким погіршенням здоров'я диктатора можуть обрати. Адже так буде легше народу пояснити, вважає опозиціонер РФ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.